Уже третій рік поспіль об'єднання українок Яворина організовує майстерню Святого Миколая, де яворинки виготовляють прикраси, вітальні листівки, різноманітний новорічно-різдвяний декор. Як зазначила голова Всеукраїнського об'єднання українок Яворина Ірина Сех, виготовлені власноруч сувеніри будуть продавати на благодійних ярмарках, а за виручені кошти придбають подарунки до свят для тих, хто цього найбільше потребує. Уже втретє об'єднання українок Яворина відкриває і працює в майстерні Святого Миколая. Наші дівчатка, майстрині, виготовляють подарунки, які будуть реалізовуватися на ярмарках, благодійних ярмарках. Чому майстерня Святого Миколая? Тому що Святий Миколай приходив до тих, хто найбільше його чекав, до найбільш потребуючих, до дітей-сиріт, до одиноких, до хворих. І дуже часто його найбільше чекали ті, які цього найбільше потребували. Ось наші дівчатка Яворинки є такими активними помічниками. Ми своїми руками виготовляємо різноманітні речі, які реалізовуємо на ярмарках і в майбутньому. За ті виручені кошти ми придбаємо подарунки і відвідаємо сиротинці, відвідаємо будинки, де живуть люди похилого віку, одинокі, відвідуємо лікарні, багатодітні сім'ї. Подарунки також традиційно отримували діти учасників війни, героїв російсько-української війни. І, власне, ми своєю працею, своїми руками таким чином і заохочуємо долучатися до такої потрібної справи і заробити певні кошти для того, щоб допомогти найбільш потребуючим. Ми звертаємося до рукодільни, звертаємося до дівчат, жінок, які вміють робити, мають бажання допомагати, долучатися до нашої такої дуже потрібної справи. Також, якщо є бажання, звертаємося до всіх небайдужих, добродівчан, що тут, в нашій майстерні Святого Миколая і в нашій приймальні, приймаємо і дуже потрібно, якщо є добра воля, допомогти дітям, які є в сиротинцях, багатодітних сім'ям, і приймаємо книги. Приймаємо, просимо про те, що можна принести іграшки, можна принести цукерки, солодощі, канцелярські товари, речі особистої гігієни. Знаєте, діти в дитячих будинках, вони не хочуть щось дуже особливого. Коли вони пишуть листи до Святого Миколая, вони пишуть про звичайні речі. Вони просять Святого Миколая, пишуть, що про шкарпеточки, про трусики, про лак для нігтів. Знаєте, коли для наших дітей так, це такі дуже буденні речі, то ті діти обділені судьбою, обділені життям, вони просять елементарне. І тому, якщо є добра воля, просимо, звертаємося, ми будемо відвідувати дитячі будинки у Сасові, в Милятині. Також плануємо відвідати будинок для дівчаток, інтернат для дівчаток у Петриках на Тернопільщині. Також плануємо відвідати будинки, де живуть люди старшого віку, одинокі. Це Заболоці, це Йосипівка, це Підкамень. Ми традиційно у часі різдвяних та великодніх свят робимо такі справи. Тому звертаємося долучатися, бути помічниками Святого Миколая. Добром треба ділитися, і тоді воно буде множитися, додаватися, і разом ми можемо дуже багато обігріти дитячі серця, обігріти людей старшого віку, які є одинокими, і в часі таких гарних різдвяних свят зробити трішки тепліше тим дітям і тим, хто цього потребує.